Україна має унікальну можливість відбудувати, зробитися сильнішою, кращою і покращити це, що ви ніколи раніше не робили. Тобто покращити інфраструктуру, також розробити торгівельні угоди з іншими націями, а також збільшити свій внутрішній валовий продукт. Уряду необхідно створювати найкращі умови для іноземних інвесторів та для місцевих бізнесів. Але справді довгостроковою метою буде якраз ініціатива, яка йтиме від українських підприємців. Підприємці – це найвагоміший економічний двигун на землі. Підприємці – вони будують бізнеси, вони створюють продукти, забезпечують послуги, а вони фактично служать своїм сім'ям, громадам та націям. Дуже цікаво, що США фактично має лише 4% світового населення, але воно несе відповідальність за 96% за основні здобутки у світі, зокрема і економічні. Коли ми говоримо про літаки, про потяги, про парові двигуни, про атомні електростанції, і, звичайно, про інтернет, про автомобілі, і про аналізи, і все це продовжується. Україна повинна відбудуватися, адже ми всі побачили, який дух витає.